Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Чернігів. У студії для вас працює Наталія Гоман. Акція протесту «Захисти ФОП» відбулася сьогодні в Прилуках. На мітинг до пам'ятника Шевченку в центрі міста вийшли понад півсотні підприємців. Деталі в сюжеті наших прилуцьких колег. Слава підприємцям, смельтасам! Прилуцькі підприємці втретє вийшли на акцію протесту. Серед них Олена Коптєва. Вона має продуктовий магазин. Каже, раніше добре розуміла, що треба робити при спрощеній системі оподаткування. На мітинг її змусили вийти нововведення. Щоб ми могли розтамажувати, ми повинні бути юридичним лицом. Але ми упрощенці. И вот сейчас вот будет коллапс, который вот за счет нас, мелких, хотят вот выйти на фирмы, которые вот, контрабандой провозят контрафактный товар. И в данный момент штраф 51 тысяча положит нас, малых, но небольших. Большим проще договориться на таможне, с налоговой, со всеми. Мы мелкие, но извините, мы не имеем таких материальных ресурсов, щоб за все це платити. У Олександра Судакіна з дружиною сімейний бізнес. Декілька продуктових магазинів. У них працює 20 людей. Всі, каже чоловік, офіційно оформлені. За них платять щомісячно 40 тисяч гривень в пенсійний фонд. Якщо їм це мало, значить ми закриємося, хай прокормять вони їх і нас в місті взяти. Просто ми не бачимо ума в цьому ділі. А як в селах? В селах ніхто не знайде ні бухгалтера висококачественного, щоб вести документацію. Мінімальні штрафи починаються від 15 до 170 тисяч. Вони ж по своїм зарплатам беруть наші штрафи. Вони ж не по нашим заробіткам штрафи беруть, а по своїм зарплатам. У них середнє 120 і вони нормально себе чухають. Депутат міської ради і підприємець Євген Яценко каже, нині у Прилуках зареєстровано близько 3 тисяч підприємців, які щомісяця сплачують до бюджету міста більше 300 тисяч єдиного соціального внеску. На акцію протесту вийшли понад 50. На сьогоднішній день нам заставляють, черговий раз обманюють нашу спільноту тим, що заставляють додаткові фінансові витрати на встановлення касових апаратів, на обслуговування. А це вже дає привід для нових перевірок, тому що на сьогоднішній день хоч і є мораторій на перевірки приватних підприємців, але вони шукають шпаринку, щоб знову нас покарати. Це є обман держави, величезний обман держави, тому що це не спрощена система, це ускладнена система. Підприємець Сергій Ткаченко каже, якщо влада не відреагує на їхні вимоги відмінити законопроекти 128 та 129, вийдуть на всеукраїнські акції протесту і повісять на своїх магазинах портрети народних депутатів. Тоді кожен підприємець на своєму магазині повісить плакат, що такі люди не підтримують прилучан, а наоборот. Тільки роблять все для того, щоб було б хуже. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному. 81 голос за об'єднання з Сосницькою територіальною громадою, 96 голосів за приєднання до Понорницької. У Авдіївці жителі села вирішували, до якої з двох громад приєднатись. Збори тривали більше 4 годин. Олексій Коцепчук далі. Приєднатися або до Сосницької, або до Понорницької. Рішення вступає в силу після затвердження сесії. Що тут кримінального? В залі Авдіївського будинку культури вирішують, яким чином має відбутись голосування за те, до якої з двох громад приєднатися. Голосувати підняттям рук або таємно вирішують близько години. Не бачу рук. Що таке на залі? Голосуємо. Так подержіть же рук. 3 години до цього тривали обговорення. В них взяли участь голови Сосницької та Понорницької громад. Андрій Портний розказував, чому авдіївці вигідно об'єднати з Сосницею. Петро Василець – чому з Понорницею. 4 найважливіших моменти, як для мене, це, звичайно, збереження і створення у Авдіївці опорного закладу, опорної школи. Другий момент для мене важливий. Я б хотів би створити тут центр безпеки громади, де поліція, швидка допомога і пожежна частина були в одному місці. Хосписне відділення плюс створення умов для роботи 2 лікарів тут на місці. Ну і, звичайно, наведення благоустрою цих населених пунктів, створення невеличкого підрозділу комунального підприємства. Що запропонувати, от я бачу їх проблема з водою, це однозначно треба направляти сюди кошти, будувати водогін, скважину бити. У нас у Понорниці не вистачає робочих рук, тому що у нас фермерське господарство дуже кріпке, і у нас підприємці, нам треба людський ресурс. Ось наша, то. І тим паче, 7 кілометрів. Я не сторонник того, що один район, одна громада.
Тим часом в залі авдіївці вирішують, до кого приєднуватись відкритим голосуванням. Давайте так, хто до Сосниці – права сторона, хто до Панориці – ліва сторона. Лічильна комісія порахувала, ми на правильному путі. Підтримують Панорницю 96, Сосницю 81. Ні, це не ура, це не ура. Це сигнальне голосування, це не ура. Ура буде у четвер, як ми домовились. Остаточне рішення, до якої з двох громад приєднуватись, ухвалюватимуть депутати Авдіївської сільради на сесії 13 лютого. За Сосницю. Чому? Тому що бачу перспективи школи саме там. До Панорці за того, що ближче адміністративний центр і депутати в мене, що буде рівне кількість депутатів. Олексій Коцепчук, Євген Козинець. Новини на Суспільному. Чернігівська Десна на других навчально-тренувальних зборах у Туреччині зіграє 4 товариські матчі. 13 лютого з китайським клубом Чедзян Грінтаун та з латвійською Вальмієрою. 16 лютого деснянці гратимуть з футбольним клубом Віборг із Данії. 17 лютого з білоруським Вітебськом. Нагадаємо, до Туреччини Десна прилетіла вчора, 9 лютого. Збори триватимуть до 20 лютого. Після їх завершення чернігівська команда відправиться до Харкова. Там підопічні Олександра Рябоконя зіграють перший офіційний матч проти чемпіона України Донецького Шахтаря. Наразі це всі новини. Підсумковий випуск дивіться о 19:00. Дякую, що залишаєтеся з UA Чернігів.